Ярмарок молодіжного підприємництва у Хмельницькому парку імені Чекмана розпочали хвилиною мовчання. Так вшанували загиблих захисників України. Понад 200 учасників із 48 навчальних компаній від двох областей беруть участь у ярмарку, розповідає програмна менеджерка Віра Другова. В Хмельницькій області ця програма реалізується в 23 навчальних закладах професійно-технічної освіти та фахової вищої передвищої, а з Вінницької області у нас є 15 навчальних компаній із 8 навчальних закладів. Молодь продає власну продукцію. Буде класна корівка, або можливо це героїзня фільму, якщо він дивиться такі мультфільми, йому дуже сподобається. Тут є, зокрема, м'які іграшки, прикраси, садові вироби. Захід створили в межах навчальної програми підприємництва громадської організації «Junior Achievement Україна», каже Віра Другова. Ця програма з підприємництва реалізується в більше як 100 країнах світу. Діти створюють свої навчальні компанії, вони придумують бізнес-ідеї, вони в командах займаються реалізацією, виробництвом. За словами Віри Другової, вік учасників від 15 до 20 років. Першокурсник Хмельницького професійного ліцею електроніки Максим Мартинюк продає вироби, надруковані на 3D-принтері. Корпуса до павербанків, брілки, ліхтарки. За словами Максима, частину вторгованих сьогодні грошей передадуть військовим. Для військових передавали ці павербанки, їх підтримуємо. Власну випічку продають учні Плужненського професійного аграрного ліцею, розповідає їх консультантка Тетяна Кушнірук. Одинарні отакі печиво є. Є в нас печиво в таких наборах, коробочках, пряничках. Також в нас є в наявності зефір. Частину вторгованих грошей з цієї продукції також передадуть на ЗСУ, каже викладачка закладу Галина Олійник. Ми збираємо на 47-му бригаду на нічний прилад для автомобіля. Ті, що в банку, нам це обов'язково підуть, а частково звідси продукції ми теж маємо взяти на волонтерські справи. Тому що завдячуючи нашим воїнам, ми сьогодні можемо проводити цю ярмарку. Мед із власної пасіки продає Максим Житник. Хлопець каже, приїхав із Вінниччини, де вчиться на пасічника у професійному училищі номер 14. Там навчається й готувати крем-мед. Сьогодні має 8 його видів. Багато різних смаків, як бачите, є. Малина, смородина є. Це ось мед з шоколадом, шоколадовий. Залучають покупців патріотичних наклейок за допомогою аніматора. Фестпатрон залучає аудиторію, щоб вони купували наші наклейки. Більшість діти купують наклейки. Половина наших коштів йде на ЗСУ. Також ми відправляли нашого повербанка для воєнних на передок. У мене тризуб. Тризуб, герб, да? Герб чий? Чий герб? Нашої? України. Віра Другова розповіла, під час заходу діють майстер-класи та соціальна перукарня. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.